Всім привіт, це рубрика «На дивані». Одним словом, це одна з найприкольніших зон на сьогоднішньому нашому квартирнику, тому що тут збираються тільки люди, які говорять важливо, суспільно, веселі і цікаві теми. І давайте просто привітаємо, що ми почали вже, то давайте, ну, Та, друзі, всім привіт. Кому привіт, кому добрий вечір, кому слава Ісусу Христу, зрештою, і слава Україні. Друзі, всім привіт. Хочу представити от зразу тих людей, яких ви бачите в кадрі. Значить, мене звати Олександр Дмитрович, це комік зі Стендап Батл Клаб артист Олег Лозанов. Привіт. Це наш друг. А, ви хочете аплодувати? Давайте аплодувати. Давай. Це якось живіше. Так, так живіше. Ютуб-канал Фарід говорить, ведучий 24-го каналу. І просто красавчик, і сексі. Пацан! Так, тіп, який ножем попросив це озвучити, Фарід, давайте йому теж. Так, ну і одразу так швидко показуємо людину, яка, в принципі, і є ініціатором цього збору. Якщо ви айтішник, то цього волонтера ви 100% знаєте, бо 100% донатили. Бо він вас найняв на роботу. По-перше, людина робить збори, відкриває, закриває, завжди успішно, завжди результативно. З нами співпрацює, ми можемо його називати другом. Ми можемо тебе називати другом? Навіть близьким колегою. Володимир Андрієв! Так, друзі, дякую, що запросили. Відкриває збори, закриває збори, але якщо великі збори, треба, ну, залучатися допомогою друзів. А так, як ви кажете, що ви друзі, то я залучаюся вашою допомогою. І я в першу чергу хочу що? Подякувати вам як платформі, тому що з маленького, нікому невідомого, такого смішненького якогось дійства, яке ви робили, ви перетворилися, ну, реально на всеукраїнську платформу, яку знають всі, до вас хочуть відомі гості, до вас приїжджають відомі гості, у вас виступають відомі гості, тому... Чекай, бо в Сашки вже трохи ерекція. Я, по-перше, вітаю вас з першим квартирником. Дякуємо, та давайте тому поаплодуємо. І дуже добре, що ви цей квартирник, ну, приурочили такому хорошому ділу, як збір на автомобілі для Збройних сил України, тому що всі ми знаємо, автомобілі потрібні завжди. І мало того, ми їх бачили, ми для коли знімали відео запрошення, ми то все потестили, Сашка їздив, ви всі там все потрогали, подивилися, там все добре, машина дійсно така, сів, поїхав, як то кажеться, розумієте? Це ти про Рено говориш? Та, про Рено. А про 15 автомобілів, я на які ми збираємо, ще не всі. Для кого, кому, скільки автомобілів? Давайте розберемося з того, що ми з вами домовлялися вдітися в однаковий одяг, дякую, що ви мене підтримали. Дякую, що ти єдиний вимахнувся. Ми собі. Ні, я кажу, давайте. Ми кежуал, для тебе це кежуал? А виглядає так, що він єдиний ходив у вербу святити. Він її святив, так виглядає. Ми обов'язково про це поговоримо. Володя, ми почнемо з тебе, тому що друзям треба чітко зрозуміти, те, як ти ініціатор збору. Можливо, те, що не сказали Богдан, Оксана, буквально там короткий, але серйозний спіч, що це, куди це, як це і... Так, дивіться, друзі, цей збір, чого він такий великий? Тому що ми постаралися зібрати кілька потреб, які є в Сил оборони. Чому я кажу Сил оборони? Тому що це і ЗСУ, і НГУ, і Спецура, і ДСНС. Це ми для всіх разом ми працюємо. Це Сили оборони. Для кого конкретно підуть ці автомобілі? Це кілька підрозділів Сил спеціальних операцій. На жаль, ми поки що не можемо казати, які це підрозділи, бо це Сили спеціальних операцій. І для штурмових бригад підуть ці автомобілі. Всі звіти будуть, абсолютно ви будете присутніми на передачі цих автомобілів. Якщо хтось з вас має бажання або з підписників... То їдьте разом з ними. Ні, до речі, ми можемо, якщо підписники мають таке бажання, коли автомобілі будуть готові, і ми будемо фотографувати, власне, вже готові автомобілі, ми скажемо, коли, де і як. Без питань, приходьте, пофоткайтесь, ви долучились до цих автомобілів. Це ваші автомобілі також, тому що всі збори – це наші збори. Ну, таке теж питання, фафакати подозволяєте? Можна навіть де проїхатись. Знаєте, прийшов пофоткався, такий, знаєш, як біля машини стоїш, ну, а це, ну, можна? Абсолютно, все буде, ми завжди звітуємо. Хлопці по мірі можливості того, як отримують автомобілі, стараються з ними пофотографуватися, або навіть деколи знімають відео. Але ми не вимагаємо, тому що це не жартики, як звичайно. Вийде, то вийде, ні, то ні. Окей. Просто... Так, тому, типу, друзі, 15 автомобілів, я можу привідкрити невеличкий секрет. А ну. Може бути 17 автомобілів. Вау. Клас. Але це невеличкий секрет. Але це залежить від ваших донатів, правильно? Так, це залежить від ваших донатів, але, ну, може бути 17 автомобілів. Я думав, що ти, можливо, мав на увазі ще цього голова РДА Броварів, що в нього тачку забрали. Знаєш, завжди 16-та, якщо потім 17-та. Ну, ще хтось вип'є. Одним словом, і ще додам до Володіної такого промови. Донати, друзі, будь-який донат, просто закидайте гроші, все буде чесно, прозоро, відкрито і підтримуємо наше військо. А мало того, я також хочу ще сказати, щоб всі знали, як це відбувається, де ми взяли подарунки ці. Так, от про них розкажи.
PlayStation 5 і конструктор Lego купили двоє моїх хороших знайомих айтішників і сказали, тобто їхній... розіграєш. Wow. Та, розіграєш. Oculus Quest 2 абсолютно безкоштовно. Це VR-окуляри, так? Так, це VR-окуляри, ти там можеш якісь збавитись ігри, щось таке, це не той Apple Vision Pro, це щось простіше, але якщо можна. Тако нема чим зайнятися в хаті. Ну, і не хочеться, щоб очі бачили реальність, то дивіться, віртуальна реальність буде у вас. Також віддав один айтішник, який він, по суті, в тому шарить, і він сказав, що це крута штука. Renault Megane 2009 року на механіці віддав військовий. Вау. Це автомобіль військового, який зараз служить. Він сказав, воно мені не потрібне, воно може принести більше користі, будь ласка, забирайте. Блін, це круто. Так що... І дійсно, ми всі ці подарунки бачили, навіть трошечки обмацали, дивилися, бо воно так, знаєте, заздрісно, що це є п'ята PlayStation, реально кльова. Машина заводиться, як ти ж їздив, там заводиться з ключа якоїсь карточки. Тобто, фактично, це вже машина, яка сучасна. Майбутнього. Тобто, там є карточка, вона не на ключ, це ключ-карта, ти її вставляєш. Ну, словом, як Це ключ-карта монобанк. Всовує, списується. Для тих людей, які от напишуть про те, що тачку можна продати, а потім за виручені кошти задонатити, це так не працює, тому що Renault Megane, очевидно, коштує дешевше, ніж 4 мільйони гривень, які ми збираємо. Ну, дивіться, якщо ми її можемо, ну, максимум продати за 3-500 доларів, але зібрати з неї 75 тисяч доларів, ну, давайте очевидно. Так, так. Очевидні речі говорити. І про те, що сказав Саша, що доволі сучасна машина, вона настільки машина майбутнього, що ви нею за кордон не вийдете. Вона така, вона зупиняється прямо і розвертається. Має питання від підписника прямо одразу Володі. Абсолютно мене не цікавить це питання. Від підписника прилетіло, не я, не мене це не турбує. Оці окуляри віртуальної тої реальності, чи можна дивитися порно і якийсь ефект? Я думаю, що якщо... Мене це не цікавить, це питання, це від підписника. Я думаю, що якщо погуглити, а один мій друг гуглив, не я, один мій друг. У вас дуже класні, до речі, друзі. Знайомий гуглив, то можна, в принципі. То можна так дивитися, чесно. Є навіть такі, здається. Я чув, сестра казала, до речі, чи не так працює ця схема. Рідних не можна згадувати. Ну добре, це знову ж таки підписники, питаннями ваші зачитали. Ви можете ставити, ми їх зачитаємо. А ви уявіть собі, друзі, якщо одна і та сама людина виграє і машину, і окуляри віртуальної реальності. І буде дивитися порно за кермом Renault Megane. Буде їхати ногами та керувати. Як будь-який водій Uber, в принципі. Володя, я ж тебе не дарма представив як волонтер. Всі тебе вже знають, капець, як волонтера. Скажи мені, будь ласка, в моментах там зборів, закупівель різного роду речей, на які ти збираєш кошти, чи траплялися якісь, ну, у нас все-таки трошки веселий стрім, якісь веселі, цікаві, можливо, прикольні моменти, якими можна поділитися, не образивши, не травмуючи нікому психіку. Дивіться, друзі, волонтерство в першу чергу це, ну, здається так. Хто ці люди волонтери? Чому ти тут? Що це дуже серйозна штука. Воно є, що це серйозна штука. Але це насправді дуже багато нервів, комунікації, непотрібної комунікації. І деколи з цієї непотрібної комунікації або нерозуміння того, куди ти і за чим їдеш, ну, хоча ти знаєш, за чим ти їдеш, але ти не знаєш, хто тебе чекає. Чекає там, в кого ти маєш щось забрати. Виникають веселі історії. І така, яка в мене завжди зі мною, напевно, до кінця мого життя буде, це як ми купляли ГАЗ-66 для зенітчиків наших. Ну, я їх питаю, хлопці, ну... А нахіра? Ну нахіра ГАЗ-66? Давайте купимо Івеко. Давайте на бензині щось. Купимо Івеко, воно ж, ну, дуже схоже і все як має бути. Вони кажуть, ти не розумієш. У нас був прильот по нашому газу. Ага. От. І, в принципі, зенітка вижила, і то, що лишилося, в нас дуже багато запчастин до газу є просто. Блін. А я подумав, знаєш, яка їхня логіка була? Давай купимо ще один газ, бо блискавка два рази вони висили. Це смішно і не смішно, тому що за цим газом люди. І вони, знаєш, дивляться, ну слухайте, ну якщо раз його ракета не в'їбала, ну то значить, ну, без шансів в нього. Давай ще попробуємо мати. Раз ще виходить, вдарила. А другий раз. Але нічого не дали, прикинь, вони подумають, що нічого не дали. Свято, не пасує. Коротше, зібрали, ну, в мене там є незагальний, типа, канал в Телеграмі, там це таємний чат наш. Наскільки таємний? Наскільки таємний? Ну, коротше, в нас є банка того чату.
І щоб підписати, ну, щоб я додав вас в той чат, вам треба зробити, типу, щоразовий місячний платіж на ту банку 100 тисяч. 3 тисячі гривень. Одразу видно, що Дмитро Вистій не донатив на твій, по-перше. І типу, по факту, в мене... Не перебивай Володю. Як це роблю я. В мене є така, типу, як ідея акумулювати в тому чаті 100 людей, типу, активних і свідомих, і ми можемо таким чином в місяць генерувати 300 тисяч гривень на потреби Збройних сил України, чисто оцими місячними підписками. В тому чаті, ну, і ще є там у нас таке правило, що якщо комусь з чату треба допомога, там, наприклад, хтось звернувся до них, треба шолом, бронік, дрон, є ця банка, ви кажете, який запит, і ви можете з тої банки гроші брати і, ну, там своїм знайомим на фронт щось купляти. І так, да, може це трошечки не така вже маленька сума, але й невеличезна. 3 тисячі гривень – це приблизно хороша, якісна гра на PlayStation, яку ви можете виграти. Та. І це можна купити не дві гри, а одну, а одна гра буде реальна. Так, от, коротше, ми зібрали там трошки грошей, долучився SEO моєї компанії, в якій я працюю, ще доклав трошки грошей. Ну, коротше, той газ нам вийшов 6 тисяч доларів. Ну, і, типу, через івано-франківських друзів, тому що Закарпаття туди-туди, гази там водяться, вони там живуть, тому що це автомобіль, який більше вмірює... Вибач, може, хтось дотошний скаже Прикарпаття. Прикарпаття, так. Такий, як я. Добре, що ти з нами. Находимо ми той газ, ну, і, типу, такий друг з Франківська, Паша, каже, все, можемо їхати, я б їздив, він нормальний той газ. Ну, ми приїжджаємо, коротше, і поки ми їхали по трасі, я ще, ну, відчував, що все окей. А потім він каже, повертай. І ми повертаємо, де дорога перетворюється в напрямок. Ага. Типу, дороги нема. І я думаю, ну окей, ну терпимо. І потім він каже, знову повертай. Напрямок зникає. Ми просто їдемо. По колу, ну ні, ми типу їдемо, я не бачу дороги. Ну просто отаке все. Тобто потім... природне середовище існування газа в умовах, які він працює. Так, кожен день. На якому робили його краш-тест, якщо він такий був. Зупиняємося, ми біля такої доволі дорогої брами. Там така садиба велика, подвір'я. І я бачу через браму, ну, стоїть. Стоїть газ. Так. І я думаю, але як він якийсь накрит якимось брезентами, ну щось таке. Ну і ми що? Кричимо, хазяїн, хазяїн, виходить жіночка, і ми кажемо, ми за те. Вона думала, що колядики прийшли. Заходьте, заходьте, хлопці, заходьте. Зараз дідо вийде, то діда газ. Ага. Ну ми такі, типу, окей, ходимо, а постійно гавкає бляха пес. Пес постійно гавкає, а ми ходимо біля того. Виходить, можливо, теж діда кличе. Дідо. Виходить той дідо. Дідо паралізований. То він виходить наполовину? Він наполовину. Як церкви ходить? Я такий радий, що там та історія, де він вийшов, вас побачив, паралізували, знаєш, типу... Ні, дійсно, він сам вийшов при цьому? Так, так, ну він якось так, погано говорить, там, моторика порушена, так. От, і починає нам розказувати невнятно, і каже, Павло, лізь. Павло щось там заводить, не заводиться, заводить, не заводиться. І дід каже, стоп. Акумулятор. Але це логічно, що він зняв його? Він кличе внука. Внук біжить в якийсь сарай, бере акумулятор, вони там щось його чіпають, Паша заводиться, дід, стоп. Каже, тут є одна штука у мене, я сам робив, сам. Нажми кнопку. Паша, і там як в таксі кнопку. Вилазять крила. Ні. Каже, дворники. Я ще поворотники придумав, де? Чекай. Але дворники не працюють. А що там, два дядька з дворників? А він каже, ну там на акумулятор погано. А він за дворники внука юзав. Внук просто сидів, на шнурок отако. Або вилазить з машини. Він каже, кнопка, я сам робив, нажимаю, нічого не працює. Він каже, так я кнопку зробив, от, кнопку, бачите? Я її не підключив. Коротше, з горем пополам ми то все попідключали, позакручували там на болти акумулятор на колодку. Ну, бо там такий металевий ящик. Ну і коротше, типу, я починаю розраховувати, здаю діду гроші. Дід, ні, дайте моїй жінці, я в тому не розуміюся. Я даю жінці, ну, яка постарше. А які валюті ти давав? В доларах. А вона каже, ні, дайте дідові. Невістці. Бере невістка і починає рахувати, і каже, а ти справжній? А я, ну, такий, знаєш, ну, людина трошки гуморески, там, кажу, та ні, тільки що в машині ще досушували, бо тільки надрукували. Вони всі так на мене, знаєш, так. Я кажу, це справжні. Ну дивіться, дід дає документи. Ну, щоб ви розуміли, документи – це така радянська книжечка, така вже її життя вона бачила. Вона дуже багато життя бачила.
якось ми, ну, коротше, Паша виїхав на тій машині, і я їхав постійно за ним, і я кожної секунди, ну, молився. Ну, молився просто, щоб воно не стало, щоб воно не скотилося, бо Паша ж він шарить, а там ж куча тих ручок. А там ж підсосиці всі, да, напевно, може, треба вміти завести це. Мотор в кабіні, ну, щоб ти розумів. Ну, серйозно? Так, там мотор в кабіні. Тобто ми їдемо літом, жара, плюс мотор в кабіні, ніхіра не відкривається. Дворники! От, ну, коротше, і ми їдемо. І магнітола, напевно, ж є. І слухай, ми їдемо, ми з тих всіх штук, газ виїхав з тих всіх, ну, капець, класно. Ага. Ми виїжджаємо на трасу, Паша дає трошки більше, ну, типу, 45. Це вже волосся розвивається, бо немало бового. І от ми, це вже дворники починають працювати на такій швидкості. Я їду за Діпаші, і я розумію, ну, газ горить. Ну, він просто почав горіти, не пар, а дим, і він горить, і мені затягує через кундюк, що це горить. А дід з доларами. А дід з доларами вже браму закрив, все. Я тепер зрозумів, чому вони питали, а то справжнє, бо наше не справжнє. Наші бутафорія, дід. І ми зупиняємося в якомусь селі, люди ходять з кошиками, з яблуками, то Спаса. І Паша дзвонить своїм знайомим. Спасіть нам газ. Та, спасіть, ну що робити. Я дзвоню знайомим поліцейським з Івано-Франківська, а він каже, я б з радістю, я б когось, щоб вас відтягнув, з радістю. Каже, то Спаса, брат, все вже. Ну, каже, ну, ви знали, коли їхати просто. І каже, цьоця йде з яблуками. Сьогодні тривог немає. Цьоця йде з яблуками, підходить, газ горить, цьоця каже, що сталося, хлопчики? А ми ж в чужому селі. Машина горить. Ну, коротше, Паша починає гуглити на Ютубі, і я чую, як Паша під машиною лежить, тако з телефоном, і там чувак каже, якщо у вас є щось тяжке, вдарте в ту машину і лишіть її. Якщо щось тяжке, то це газ. Якщо у вас є щось тяжке, просто, і він так і говорить, я дуже вибачаюся, в'єбіть по колінвалу. Я люблю ці інструкції автомеханіків радянських. Ми беремо СТО таке. А він вибрав відео, де найменше переглядів. Я думаю, він що... просто вибирав, тому що, знаєш, як зазвичай, коли ти щось шукаєш на Ютубі, включаєш відео і там... Всім привіт! Ви на каналі, якийсь малий, якому 13 років, умовно розказує, як тобі як робити. Як калінвал в'їбати. Так само з газом. І нарешті попали на чувака, який каже, дільну штуку треба по чомусь вдарити. Я, знаєш, ну, на ютубах завжди ці індуси-експерти. Hello, my friend, If you have car gas 66, my friend, в'їбіть колінвал. Коротше, Паша бере монтіровку, лізе і просто починає херачити той колінвал. Ну, ви розумієте, де колінвал, правильно? Ну, це така, типу, як... Ну, по колінах били. Діду. І він потім дзвонить. Якого хера? Зараз повністю паралізує. Ну, щоб ви розуміли... Сорі. Це мав бути добрий стрім. Я сподіваюся, він таким і залишиться. От, і коротше, ну, щоб ви розуміли, це десь все відбувається там хвилин 40 годину. І він дзвонить своєму якомусь знайомому франківську, каже, ну, коротше, а він каже, та, ви просто їхали весь час на ручнику. Того колінвал, типа, ні, колінвал, ми зняли ручник не до кінця. Ага. І колінвал був зажатий, і він всю дорогу терся. Ага. І просто, ну, ти розумієш, він аж червоний був. Коротше, все круто. Але який хороший ручник. Але як зняти ручник? Ні, він просто затиснути, треба в'їбати, і він відпускає. Як по колінвалу, правильно? Тут, влупив там по педалі треба вдарити, щоб вона поїхала. Віджати. Ну і коротше. Дверки отак закриваються. Машина чекати Норріса. Ми їдемо далі. Машина їде, все нормально, все ми на зв'язку, я кажу, Паша, все добре, все, дворники не працюють, але машина їде і не горить, це саме головне. І ми вже їдемо, ну, а ми мали лишити машину у Франківську на СТО, де, ну, реально шарять по газах. Її там мали там зробити, колеса поміняти, ну, резину поміняти, подивитися, що з нею ще не так. І це все фофрі, бо це знайомі робили. І вже потім хлопці мали приїхати і її забрати, і вже собі там з нею що хочеш робити. Ну і коротше, я вже бачу табличку Франківськ, я вже щасливий. Ми вже заїжджаємо в Франківськ, і ну метрів 400 від таблички, та хрень починає знову горіти. Але вже не горить. Вона вже просто починає парувати. Вже все. Я дзвоню, кажу, Паш, що ти ж баню там собі зробив? А він каже, я не знаю, вона закипіла, коротше. Ми знову встаємо, люди їдуть, пікають, махають, ну машина, все нормально. Ми дзвоним ще одним тіпам, і тіпи кажуть, а ви жалюзі радіатора відкрили? Ну, то есть, ти ж мав це знати. Ти розумієш? Жалюзі. Настільки це блатна машина. Що там є жалюзі? Гелендваген, це відстой. В газоні є жалюзі. Та там в ньому пластикові вікна всередині. Коротше, все добре. Ту машину ми зробили. Хлопці приїхали, забрали, і вона до сих пір служить. Так що, це була така пригода на один день, але я кажу, я її запам'ятав.
ну не то, що нервів, знаєш, в більшій мірі це було таке, типу, безвихідь, коротше. От, типу, я, Паша, моя дівчина і газ. І, типу, що як робити? Як новий фільм про Кузьму, знаєш. Ти тільки що таку рекламу насправді в цьому газі. Жалюзі радіатора. Це, знаєте, круто. Колись ці перші тачки, які були, щоб взагалі її завести, сісти і поїхати, ти мав вштрикнути такий, типу, як ричажок. Вштрикаєш що, щось там крутиш, і потім в тебе умовно є 10 кілометрів, які ти можеш проїхати. Потім виходиш і знову робиш ту саму процедуру. Воно накручувалося. От в мене таке враження, що газ — це тупо та сама тема, коротше, коли ти маєш жалюзі радіатора відкрити. Корба, скорби ти заводить. Двері, напевно, ломом там відкриваються, коротше. Вікна відкриють, дворники не працюють. А ручник, знаєш, ти з першого разу не знімеш взагалі. Ти знаєш, як газ їде? Його треба тільки взяти і тільки трошечки назад. Пускай, що він їде трошки. Але там, чуваки, там приборка, це просто капець. І там все підписано. Круто. Не так, як в сучасних машинах. Чоловічок сидить і стрілочка, типу, що це кондиціонер. Там все підписано. Як в літаку. Як ректором. Отак, коректором. Ні, металеві, алюмінієві такі планочки, і все підписано. Жалюсь, радіатор. І ти такий, поняв. Логічно. Та, все. Ну, була б ще крута ця інструкція з боку, знаєш, по користуванню. Сідаєш, ручник все-таки спусти. Особливо про калінвал, щоб його вдарити, щоб там вже було це написано. Ну, це все, по-перше, офігенна історія. Коментар зі стріму, чого одне пиво тільки на чотирьох. Ну, бо тому що, скажу вам чесно, нам... Що я п'ю, всі донати на ЗСУ. Всі донати на ЗСУ. А Фарід халявить трохи. Фарід халявить, бачите? Ми всі задонатили, і це от одне спільне, бо ну не тратимо багато. Ну, або ти зекономив 50 гривень за ником. Так, сьогодні ще й вербна неділя, друзі. Ми всіх хочемо привітати з вербною неділею. У нас насправді не так багато часу, щоб поспілкуватися. В двох словах, хлопці, хто сьогодні в вербу? Я. Добре, що ти договорив. Давай зразу, Фарід, ти кажи, тому що я не знаю, чи всі в Україні знають, як називається вербова лоза у вас, де ти святий. У нас називається просто верба. А добре. Тут я її називаю шутка, бо так каже моя дружина. Ось, шутка. Шутка. Але є ще баськи, наприклад. Баська, вербова лоза, баська, верба, це саме котики, шутка, це котики. Та. Ні, ну, шутка в Хмельницькій це... області кажуть котики. Котики, але баськи я чую від бабці, бо вона полячка була. Ну от, я все знав всього, крім шутки. Пам'ятаю, раз, ну, тож сидиш в гумористичному колі, кажу, от шутку святив. Думаю, ну ти капець відповідальний перед відкритим мікрофоном. Ти так настільки в неї не віриш? Освятив жарт, типу, ну, шутка. Ну, коротше, це ж просто... Було у вас таке? Це освячене. Було у вас таке? Це схвалено Богом. Коли ти приходиш до священника і кажеш, отче, слухайте, коротше, прикол тобі. Я розказую на сповіді, поняв, стоїш на колінах, і отець такий... Боже, що спільне між хлопчиком і мурашкою? А отець сидить такий... А ні, що для вас спільного між хлопчиком і мурашкою? Попка солодка. Хлопці, то не приправи. Добре, клас. Добре. Приїжджаєш на лігу сміху, редактор каже, погана шутка. Ти кажеш, а священнику сподобалося. А церква, ну, одобряє. Ви підете проти церкви? Я не думаю. Хтось має бути такий, як я сьогодні, щоб на фоні мене хлопці були прям геніальні. Так що мені священник сьогодні сказав, що в мене гарна вишиванка. Вау, круто. Та, я він про Nike сказав це? Ні, я був трошки в іншій вишиванці. От, але... І прям священник підійшов, тобто скопована церква людей. Він так подивився, от в нього нормальна вишиванка. Ні, він так йде. Модний приговор від священника. Йде і такий... А, прикольно. Це. Лойк, блін, лось. Шкода матюкатися сьогодні не можна, бо такий прикол файний придумав. Ну, скажи, скажи. Давай. Святить, кропить, я такий... Доходить той, що до Андрія, такий, ніхуя собі, блядь. І Андрій такий, да, моя вишиванка. Або такий, уфу. До речі, це була неосвячена шутка. Мені її ніхто не одобрив. Добре, ти як святив Рубов? Я прийшов, народу було стільки, у Львові є гарнізонний храм. О, я теж був там сьогодні. Да я тебе переплутав з одним чуваком. Я тебе, до речі, бачив, але просто слухай, не зміг до тебе дійти, бо бачив, людей... він приходить і каже, сьогодні в церкві таку вишиванку класно бачив чувака, просто топ. Ні, по-перше, я прийшов, завжди якби одягаюсь практично, прийшов сьогодні в батніку. Довкола мене... Це що таке? Ну, кофта. Ти що, не з Хмельницька? Батнік. Я з Хмельницького. О, батнік, я думаю, це щось на чому вишивати. Хмельницький ти знаєш, а батнік не вивчив. Я знаю кофта. Це без капюшона. Це без капюшона. Кофта без капюшона. Батнік. Ну і коротше. Людей море. Всередину церкви я не попав. Я стояв на вулиці. Друзі, це праздник. Людей настільки багато, що вони стояли аж до театру пива. Вау. Там теж правило. Було різні причасти. Але що мене здивувало? Коротше, починається, значить, вірою, ти розумієш, що це вже більше половини служби проходить, потім починається вже читати «Отче наш», думаєш, о, кінець, класно, нарешті зараз все посвячу. Ну ти такий релігійний. Я релігійний, але я не дуже фанат освячення шутки, бо... О, кінець, класно. Ну бо це, якби, трохи є, що відстояти. Знаєш, Гаррі Поттера передивляється, ти вже бачиш, о, «Отче наш», це вже скоро буде дементор. Волдемор такий, да.
А Фарід же деколи священнику такого показує. Закругляйся, братан. Чекай, знаєш це, очіна ж було 20 хвилин тому. Блін, слухайте, в мене є прикольна тема. Радуйся, мені вже достатньо. Я в цій церкві вінчався, там є отець, який мене пам'ятає. І я не так давно, в мене було відео про педофілію в католицькій церкві. Будь ласка. Ну. Храм, пішов перевірити, так храм, мовити, який я кажу до церкви, він теж католицький, ну він греко-католицький. І я після того відео до церкви не ходив. Ну, мені щось трошки було соромно, трошки бо я такий, соромно. Ну, якби, маю якусь трохи соромно. Ні, ну, кадри з тої церкви треба було не дуже сильно вставляти. І, коротше, копальцем текати, це він. Я ж йшов до церкви десь, може, через місяці три аж, після того, як вийшло те відео. Костюмі хлопчика. І отець, коротше, святить, і такий каже, дуже радий вас всіх бачити, там всіма вітається, всім усміхається, такий, особливо вас, і тисне мені руку, і думаю, оу-оу-оу-оу. Я дуже сподіваюся, що він просто мене запам'ятав. Але не з того відео, де я розказував. Знаєш, я думаю, просто ти схожий на людину, вибач, зараз за лукізмом займаюся, яка, типу, змінила релігію. Типу, ти схожий не на християнина трошечки. І він просто, о, радий вас тут бачити. Думаю, це просто приємно, що то от. І такі роздруковані коментарі з Ютуба йому. Мені вас радий бачити. Мені сьогодні сподобалося... Це що, мені сподобався цей вайб свята, тому що заходжу в магазин, і продавщиня каже, дай, я готівку розраховуюсь, вона каже, дай дрібніше, бо не буде, нема і не буде сьогодні решти, бо всі в церкві, всі в церкві. Я кажу, та все добре, є в мене, дав, йду далі. В мене в будинку дуже багато російськомовних старших людей, які там давно вже живуть, і мене це деколи трошки харить, але сьогодні вікна відчинені, і з телевізора служба Божа фігачить, ну, йде. І бабця дуже урочисто стоїть на підвіконні, я кажу, там, добрий день, на добрий день, українською сьогодні це сподобалось. Та, ну, це, і відчувається прям скрізь свято. No. Ну, то що всі з шутками ходять. Але, шутки, оце якась елементарна повага і культура в людей, які ходять до церкви, які не стоять в церкві, наприклад, на вулиці, і відчувається цей вайб, що в них є не трошки більш розкуті, ніж люди, які перебувають безпосередньо в церковному залі, в храмі, тому що ти там, ну, поговорити звичайно. Можеш трошки той. І тут священник каже, це вже кінець служби, каже, починається причастя, у нас буде три священники, каже, але трошки є черга на вулиці, черга просто 15 кілометрів, каже, то буде 5 священників, і каже, підходьте до причастя. І мені шутку сьогодні спортили, прикиньте, так люди пхалися до того причастя. Про котики, ну, про вербичку, чи... вербичку, а, так, якось прикол мав просто. Вони отако просто всі пруться до того mm-hmm. причастя, попробувати тої крові і плоті Божої. І моя шутка просто сипеться отак. Один котик відпадає, два котики. Я напівлисту шутку додому прийняв. Ну, як ти... колись мої всі в Галицькій лізі. Шутки сипалися. І з лисом закінчився. Я поясню, як людина, яка 8 років прослужила в церкві, коли ти часто відвідуєш церкву, а не там раз в рік, та, на свято, не знаю, як ти, можливо, ти регулярно, то людина, яка часто ходить в храм, я прям знав чітко, на якій плиточці я стою, напроти якої ікони. Це було прям моє місце. І всі, коли і люди прям місцеві знали, що якщо на тій плиточці нема Саші, чомусь він сьогодні в храм не прийшов. От настільки. Через то, можливо, і хоч люди в церкві всі рівні, є певна ієрархія. Ти прям знаєш, де ти стоїш, mm-hmm. з якої сторони, біля чого, де чи ближче до цього. Ну, типу, в який момент? А у них прям... там, як на цей в Голлівуді, алея слави, знаєш, зіркали. Ми сувається. Штурмова група завалюється. Я коли запізнювався на якесь велике свято в церкву, мама вже була, я не шукав маму, я просто йшов, я знав, куди підійти, вона там буде такий стояти. Такий морський бій, Б7, ти знаєш, ти там маєш стояти. Мама стоїть там, вона молиться там, от, там вона кидає пожертву, тут молиться. Але сьогодні, до речі, що класно, що мене здивувало, я в дитинстві в церкву дуже не любив ходити. Ну просто мені не подобалось, бо я ходив в православну, а там служби дуже довгі, вона могла тривати 4 години. Мені як дитині це було важко, мені тому подобається ходити зараз, бо це ти прийшов, 40 хвилин, ідеш спокійно додому. Такі християнські сторіс такі, знаєш, недовго. Да. От, і коротше, стоїмо ми на вулиці, на руках мама тримає дитину, ну, на вигляд малому, може, років 4, отак десь. І він плаче і каже, я хочу в церкву. О. Я в дитинстві плакав, бо я туди не хотів. Кльово. А він типу плаче, бо хоче в церкву. Ну, коротше, мені так сподобалось. Ну, мені, чуйний момент. Мені в дитинстві було стрьомно ходити в церкву, тому що я сам з Кам'янця-Подільського, там був московський патріархат, mm-hmm. і так, як ти кажеш, ці служби могли тривати там дуже довго, 4-5 годин. І саме стрьомне, що ці священники, ну, назвемо їх попи, по-перше, попи, бачив, вони ти. Виходили ряжені, коротше, такі там в них такі шапки, бляха, ага. великі, заді них ще йдуть тіпи з патиками. Креби були, мені здається, навіть. Що за це? І всі такі, типу, давай сюди гроші, а я тобі макану тут яєчко, гроші давай, макану яєчко. Перестань її цілувати. Ну, типу, це для мене якось так було стрьомно. Але ти не давай. Ну, це якщо попросиш, дебіт. Хочу поцілувати твого персня. От, і я не люблю. А зараз, так як ти кажеш, ти приходиш в церкву,
Ні, ну в принципі це вік, напевно, вже. Вже коли в церкві ще захочеться підспівувати, то вже все. І то до вже... речі, та я не далеко, не як ви можливо помітили, не найрелігійніша людина, але мені дуже сподобалося сам ефект від перебування в храмі. Це я сходив, от де в самому центрі у вас є цей дуже гарний, який реставрували поляки, здається. Оцей біля пам'ятника, недалеко пам'ятника Шевченка, як це і називається, храм єзуїтів. Mm-hmm. Коротше, оце він дуже гарний, я в нього просто зайшов, там не було того вайбу, як в мене колись в селі, в костелі, що на тебе відразу всі пум, типу, в чому ти одягнений. Там собі люди десь там, ти зайшов, гарненько, спокійненько, прям, ну, віруючи, не віруючи, просто це навіть естетично доволі гарно. Тому всіх варіант сьогодні зі святом. Так. І ходіть правильно і безпечно в церкву, тому що я на правильний свій квадратик. Коли кропили, підняв дитину не під тим ракурсом, і жінка не так гарно сфоткала і получив тягла. А ти її як сімбу тримав? Так, і підняв, типу, з лозою, все. Друзі, я сподіваюся, що вам було приємно поспілкуватися з людиною, яка прийшла в костюмі, як ми й домовлялися. Мені було з вами дуже приємно поспілкуватися, але в нас стрім хоч і дуже довгий, але дуже багато що маємо що розказати. Так, що не забувайте донатити. Так, донатьте, будь ласка. Ми переключаємось до наших колег. Студія. Якщо ви готові, дайте нам якийсь сигнал. 3, 2, 1. Що, махаєш папа? Ні? А, так. Та. Всім папа. Ми ще побачимося пізніше. Так, ми ще побачимося. Та. До зустрічі.